ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв південний край нашої області. У Парижі відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України. Пісні війни на допомогу нашим захисникам. Отже, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 369-та доба. На Дніпропетровщині вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район. Під вогонь з важкої артилерії потрапили Нікополь та Мирівська громада. Люди не постраждали. Понівечено 8 приватних будинків. Господарська споруда, авто, газогони та лінії електропередач. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. До речі, Дніпропетровщині сьогодні виповнюється 91 рік, зазначив голова обласної адміністрації Сергій Лисак. Цитую. «Край сильних, що міцно стоять проти жорстокого ворога. Край чуйних, що прихищають, допомагають, лікують, волонтерять. Край патріотичних, що живуть з Україною в серці та щодня гартуються заради перемоги. Край працьовитих, що здобули для регіону статус промислового гіганта. Край вільних». З 91-річчям, Дніпропетровщина. Тиск України та світу на державу-терориста триватиме, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми завершуємо цей тиждень сильною дипломатичною подією. Вперше за 32 роки Україну відвідала делегація високого рівня із Саудівської Аравії. Це черговий знак поваги до України, до нашої незламності і міцності, поваги світу. Понеділок лідер Сполучених Штатів Америки в Києві, президент Джо Байден, директорка Міжнародного валютного фонду в Києві. Вівторок голова уряду Італії Джорджа Мелоні в Києві і потужна делегація від Конгресу США, представники Республіканської партії теж в Києві. Середа – розмова з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком, перша в історії двосторонніх відносин – розмова з президентом Уганди, розмова з президентом Пакистану, розмова з президентом Естонії. Четвер – прем'єр-міністр Іспанії Санчес у Києві, розмова з президентом Єгипту, візит представників глобальної парламентської мережі «Об'єднані для України». Це 13 парламентів країн Європи та Європарламент. Нарешті історично вагоме голосування Генасамблеї ООН за нашу резолюцію щодо миру та територіальної цілісності нашої держави. 141 держава за. П'ятниця, річниця незламності. Прем'єр Польщі Моравецький у Києві і «Леопарди» – сучасні бойові танки в Україні. Результат, на який ми працювали багато-багато місяців – зустріч лідерів держав Великої Сімки і участь України у цьому засіданні. Україна за рік стала традиційним учасником топових міжнародних форматів. Зараз була ще хороша зустріч з міністром закордонних справ Королівства Саудівська Аравія. Перший офіційний візит такого рівня представника цієї держави. Звісно, працюємо над вищим рівнем візитів та відносин, але вже зараз ми нарешті вийшли на взаємодію. І це, до речі, приносить конкретний і чутливий результат для українців, зокрема у тому, що стосується звільнення полонених. Я дякую нашим саудівським партнерам за співпрацю і допомогу. Це один тиждень. І це знову і знову посилення нашої держави, наших воїнів, нашої міцності, наших міжнародних позицій. Сьогодні ж зустрівся з представниками нашого українського телебачення, українського телевізійного марафону «Єдині новини» з журналістами, редакторами, продюсерами. Дуже змістовна онлайн-зустріч. Привіт для зустрічі річниця марафону. Вдячність усім, хто працює у ньому. Але зміст був значно ширшим. Ми говорили про посилення інформаційної роботи нашої держави і суспільства. Особливо це стосується тих частин світу, де наша дипломатія довгими десятиліттями з різних причин не була
представлена. І зараз ми маємо зробити так, щоб інформаційно та дипломатично ми були максимально потужними, щоб позиція України була абсолютно зрозумілою в усіх частинах світу. Це важливо в нашій роботі по забезпеченню деокупації території, наших активних дій, які ми плануємо. Чим більше знають про Україну, чим більше розуміють Україну, тим більше підтримують Україну, і тим ближче стає наша перемога. Я ще раз дякую усім, кожному і кожній, хто працює в марафоні, хто створює цей інформаційний фундамент нашого національного єднання. Дякую за відданість українській справі, за щире бажання шукати і розвивати формати, які посилять марафон, а отже і України. І дякую за постійний пошук нових методів роботи для тих, хто зараз на тимчасово окупованих територіях України, за пошук нових шляхів доступу до наших людей і в Донецьку, і в Луганську, і на півдні держави, і в Криму. Дуже важливо, що Росії не вдалося закрити інформаційно наших людей і нашу землю на тій частині України, де поки що є триколор терористів. Ми маємо зробити і зробимо все, щоб доступ наших людей до правдивої інформації ставав більшим. Сьогодні, 26 лютого, ми відзначаємо День спротиву окупації Криму і Севастополя. І саме сьогодні така розмова особливо важлива. Розмова про те, щоб інформаційно та всіма іншими шляхами постійно забезпечувати розуміння, що Україна нікого не покине, нікого не залишить ворогом. Всіх своїх і все своє ми повернемо з російської неволі. В 2014 році російська агресія розпочалась саме з захоплення Криму. Логічно, що звільненням Криму ми поставимо історичну крапку на будь-яких намаганнях Росії ламати життя українцям та усім народам Європи, Азії, на підкорення яких Кремль колись претендував. Міжнародне право переможе саме тут, на землях України, на Донбасі, в Приазові, на Херсонщині і в Криму. Я дякую усім, хто наближає цю перемогу. Я дякую усім, хто допомагає нашим людям на тимчасово окупованій території. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою. До речі, особливо вдячний сьогодні нашим хлопцям зі 110-ї окремої механізованої бригади, які збили черговий ворожий літак під Авдіївкою. Слава усім нашим героям спротиву на тимчасово окупованій території. Вся Україна буде вільною. І ще одне. Сьогодні є нові рішення нашої держави щодо санкцій проти тих, хто причетний або допомагає Росії вести війну і знищувати життя та людей. Підписав 3 укази для реалізації рішення РНБО проти тих росіян, хто причетний до викрадення українських дітей, проти тих представників російської сфери спорту, які намагаються поставити спорт на службу агресії, і проти тих, хто допомагає тримати структури найманців Росії для війни проти України і усіх вільних людей. Тиск України продовжиться, тиск світу на державу-терориста продовжиться. Слава Україні! У Парижі відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України. На початку ходи пролунала хвилина мовчання на знак пам'яті про всіх загиблих у цій війні. Потім українці виконали пісню «Молебен». Далі колона вирушила маршем від площі Республіки до площі Бастилії. Люди скандували французькою «Путін – вбивця, Росія – терорист». Танки та літаки – Україні. У суботній акції взяло участь понад 30 тисяч людей. Кримінальна хроніка далі. СБУ викрила чергових колаборантів та проросійських агітаторів на Дніпропетровщині. Пропагували путінський режим та підтримували дії окупаційних військ ворога. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Співробітники СБУ заблокували антиукраїнську агітацію чергових російських поплічників з підтримки окупації ворогом українських територій та виправдовування воєнних злочинів агресора.
Так, мешканець Павлограду з активною проросійською позицією був прихильником так званого «руського миру». Чоловік серед близького оточення закликав визнати дії ворога на тимчасово окупованих територіях виключно як визволення українських мешканців від нацистського режиму. На особистій сторінці у соцмережі він публікував пости з підтримки ведення рашистами так званої спеціальної військової операції та виправдовував воєнні злочини РФ проти українського народу. Антиукраїнську пропаганду він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії політичного та військового керівництва держави-агресора. Викрито також мешканця Дніпра, який займався антиукраїнською агітацією. Співробітник підприємства зі сфери пасажирських перевезень мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом російських пропагандистських ресурсів, насичуючись антиукраїнською агітацією, він розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі пости, що виправдовували збройну агресію РФ проти України. Публікації переважно стосувались тимчасово окупованих ворогом територій нашої держави. Активно просувались наративи стосовно їх звільнення від української окупації та повної підтримки місцевими мешканцями фейкових референдумів щодо вступу окупованих територій до складу РФ. Крім того, співробітниками СБУ встановлений ще один місцевий мешканець, колишній працівник органів місцевого самоврядування, який публічно заперечував військову агресію РФ та підтримував окупацію українських територій. Він через особистий акаунт в інтернет-просторі поширював інформацію із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою та підтримувати політичний курс країни-агресора. Чоловік глорифікував дії ворожої армії, називаючи їх визвольними, і дискредитував керівництво нашої держави. Співробітники СБУ встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність і виправдовування збройної агресії РФ за статтями 111 прим. 1 та 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 560 чоловік особового складу ворога, 4 танки та 6 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 149 тисяч осіб, танків – понад 3 тисячі, бойових броньованих машин – 6621 одиниця, артилерійських систем – 2380, реактивних систем залпового вогню – 475, засобів протиповітряної оборони – 247, літаків – 300, гелікоптерів – 288, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – понад 2 тисячі, автомобільної техніки та автосистем понад 5 тисяч одиниць. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Громада церкви, в якій хрестили Георгія Кістяківського, одного з творців атомної бомби та радника президента США Дуайта Ейзенхауера, перейшла до Православної церкви України. У місті Боярка під Києвом парафіяни Свято-Михайлівського храму тепер зможуть молитися рідною мовою. Деталі у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія. Сотні людей збираються на площі біля Свято-Михайлівського храму у Боярці. Ухвалюють принципово важливе рішення для життя громади про від'єднання від московської патріархії. Я за Україну. Я два роки провів на фронті, сьогодні в мене син воює, так, я за Україну. А це московські происки. Все, що зв'язано з Росією, з Московією, должно бути запрещено в Україні. Це ворог. Вони пропагандують ворожі месенджі несуть в громаду. Вони підтримують московський світ, московський мир, який Україні не імпонує і не потрібен. Не обійшлося і без провокацій. Відома псевдоактивістка московського патріархату Вікторія Кохановська пробувала підбурити громаду на конфлікт, паралельно транслюючи це у соціальній мережі. Мародери! ПЦУшні мародери! А квіточки, Бендерівка, прибери квіточки! З могили квіточки прибери! Мій батько Святослав,
А Бендера мені не батько. Я вам ще раз кажу. Мій батько не Бендера. Ідіть до своєї секти. Як люди, будучи рік під обстрілами, бачачи ту кількість жертв серед мирного населення, серед загиблих дітей, а вони залишаються в зв'язці з московським патріархатом, хоча зараз у них нова теза – ми не є московський патріархат. Хоч, ну, буквально кілька років тому оцим моментом наявності московського патріархату вони пишалися. Це всі ці самі люди. Попри рішення московського батюшки залишитись у лоні російської церкви, громада була одностайна – за 391. Підтримали всі одноголосно, проти нікого не було щодо переходу. Громада висловила свою думку – підтримку переходу церкви. Символічно, що громада Свято-Михайлівського храму 100 років тому, у грудні 1923 року, уже виходила із духовної неволі Московського патріархату і приєднувалась до Української автокефальної православної церкви. Але спочатку безбожний совєтський режим забороняв проводити службу, а потім повернув у цей храм Московський патріархат. У Бога дуже хороше почуття гумору. У 1923 році відбулося деокупація цієї громади, цього храму і вихід з духовної неволі Московського патріархату. І сьогодні ми бачимо, сьогодні ми свідки знову духовного здвигу, коли мешканці з Боярки знову хочуть вивести цю громаду, цей храм з духовної неволі Московського патріархату і повернути його до лона канонічної Православної Церкви України. Після проходження усіх реєстраційних процедур, нарешті у церкву повернеться українська мова, що звучала тут 100 років тому. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу «Д1». До резонансних подій. Сьогодні вранці поблизу селища Меліоративного Новомосковського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля БМВ. Попередньо встановлено, що водій транспортного засобу не впорався з керуванням, виїхав за межі дорожнього покриття, зіткнувся з деревами та перекинувся. Пасажирку було госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до прибуття рятувальників. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували травмованого водія спонівеченого легковика. Його госпіталізовано. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи. У Кам'янському сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля «Део Нексія». Водій транспортного засобу не впорався з керуванням, виїхав за межі дорожнього покриття, автомобіль перекинувся. Жінку, яка перебувала на пасажирському місці, госпіталізували. Водія затисло в понівечених конструкціях автомобіля. Надзвичайники врятували чоловіка. Наступна інформація для мешканців Слобожанської громади. Впродовж березня на території громади відбудеться декілька прийомів лікарів з міжнародної гуманітарної організації «Лікарі світу». Мобільні бригади гуманітарної організації у складі акушерки та психолога виїжджатимуть для надання медичних послуг усім жителям. Графік прийому ви бачите на екрані. Далі про культурний фронт. Ансамбль «Зоряночка» зібрав завдяки вуличним благодійним концертам понад 50 тисяч гривень. Його учасники – мешканці села Зоря, вік яких поважний – від 60 і до 85 років. Що надихає сьогодні на творчість, яка допомагає збирати кошти для наших захисників у наступному сюжеті. Кошти перерахували на Збройні сили України. Це гроші, зібрані від вуличних концертів та виступів поза сценою. Людям подобається пісня, то й віддавали, хто скільки міг. Керівницю Наталю Рязанову колектив жартівливо називає продюсером. Саме вона 8 років тому зібрала в ансамбль таланти поважного віку.
Вимога була лише одна – вмієш і любиш співати – приєднуйся. Ми співаємо на допомогу ЗСУ. Ставимо вивіску, ставимо баночку, люди скидають гроші, ми її там закриваємо, приходимо сюди, сідаємо за цей столик всі разом, пересчитуємо гроші, ідемо в банк, чек, гроші здаємо, чек, там написано, якого числа, яке кількість грошей ми здаємо. На допомогу ЗСУ. В общем, все як положено. Всі чеки ми хранимо, всі підколоти. Чеки всього ми зібрали 51 тисячу. Зоряночка об'їздила із концертами всю область. Виступали на різних фестивалях, виборювали нагороди. Учасники колективу стали виступати просто на вулиці. Поряд ставили табличку «Збираємо на ЗСУ». Людям сподобалось, глядачі почали віддячувати за пісні грошима. Усі зібрані кошти артисти відносили у банк і перераховували на допомогу армії. Загалом наспівали на більш ніж 50 тисяч гривень. Солістка ансамблю Лідія Волошина зізнається, спочатку всі соромились виступати на вулиці. Поступово звикли, адже робили добру справу. 15 років я робила в професіональному театрі художнім керівником української народної пісні. Не можу я без пісні. Ну, от Наталя Олексіївна мене знайшла і привела. Ну, от я вже тепер стала щирою українкою. От, і співаю. Дівчатки всі дуже хороші. Настільки красиві голоса, ви, мабуть, самі вже почули, які голоса. Репертуар у нас дуже великий, дуже. Ну, з приходом Євгенія Борисовича, звісно, у нас репертуар ще більше поширився. І стільки пісень у нас, особливо багато нових. Він кожен день, дівчатки, давайте таку гарну пісню, давайте таку гарну. І правда, пісні всі дуже гарні. Гарні, красиві, веселі. Пісень у нас, мабуть, вже тепер, мабуть, 180, або 190 пісень. Зараз ми тільки співаємо українською, тільки українські пісні. І, ну, ви чули самі, як колектив, звісно, поє дуже добре. Голоса замечательні. Ну, от візьміть, ну, от, ну, всіх, от, кого не візьме, не взять. Ну, ну, навіть не можу назвати, хто що. А коли мальчики к нам прийшли, ми їх так і називаємо мальчики, ну, взагалі, ви знаєте, преобразився колектив, во-первых, а що таке мужський голос? Ви ж слышали нашого Анатолія Георгійовича, це ж взагалі унікум. Вот. Професіональний голос і Віталічка Іванович, взагалі, це теж. От і Федор Іванович у нас тут заболів, нету його, теж прекрасний. Тобто, ну всі. За музичний супровід в ансамблі відповідає баяніст Євген Гаркуша. Він єдиний із Зоряночки, хто має професійну музичну освіту. Мені подобався возраст, дівчат, як вони. Завзято поють. Я когда первый раз послушал на репетиции, час они не расходятся. Полтора они не расходятся. Это меня завело. Думаю, что же можно с ними поработать. Думал завязываться этим, с этой музыкой. А тут пригласили меня. Понравилось. Это моя работа. Я всегда занимался этим делом. Вокальными, вокально-инструментальными. Чем я только не занимался. Так что это моя работа. Я с удовольствием с девочками и мальчиками занимаюсь. Я получаю удовольствие от этого. Самое главное, что они слушаются. Это большой плюс. И общие интересы. У нас возраст один. Вот. Выносим, переношу песню на общее обозрение. З приходом весни співочий загін знову планує давати благодійні концерти. Запевняють, їхня пісня лунатиме, аж поки стане сил, натхнення і здоров'я до самої перемоги. Олексій Доніченко, Ігор Гаценко, новини Д1. До новин спорту. Сьогодні відновлюється чемпіонат України з футболу. Перший матч після зимової перерви зіграють Олександрія та Металіст з Харкова. Це перенесений матч 6-го туру вищого дивізіону України. Матч відбудеться на стадіоні «Ніка» в Олександрії. Нагадаємо, що новим тренером Олександрії став добре відомий дніпровським вболівальникам гравець та тренер Руслан Ротань.
У Тернополі відбудеться чемпіонат України з греко-римської боротьби. П'ятеро спортсменів з Кам'янського, вихованці першої та третьої дитячо-юнацьких спортивних шкіл пройшли спеціальні тренування, аби представляти місто та область на важливих змаганнях. Детальніше у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення. У мерії міста активно підтримують розвиток спорту, тож долучилися до організації поїздки кам'янських спортсменів на чемпіонат. Бажаємо всього найкращого. Наше місто вже багато років славиться своїми міцними традиціями спортивними. Дякую за те, що ви тримаєте наш спортивний фронт. Дякую вашому тренеру, вашим батькам, які вас у всьому підтримують. І чекаємо вас з перемогою. За результатами цих змагань спортсмени, які отримали кращі результати, отримають путівки на чемпіонат світу в Албанії та чемпіонат Європи в Іспанії. У нас дуже хороші результати. Хлопці підготувалися на високому рівні. Давно не виїжджали в Європу, тому, я думаю, хто-то поїде. От, з Дніпропетровської області наші хлопці. Фахівці переконані, шанси у кам'янських спортсменів на перемогу цілком реальні. Ми разом, і управління молоді спорту, і міський голова, ми завжди підтримуємо і зробимо все для того, щоб у них не було складнощі з поїздкою на такі міжнародні великі турніри. Бажаємо нашим землякам та їхнім тренерам нових перемог. Максим Олещенко і Рада Акімова спеціально для телеканалу «Д1». Український боєць зі змішаних видів єдиноборств Ярослав Амосов в рамках шоу «Беллатор-291» захищав титул чемпіона у напівсередній вазі проти американця Логана Сторлі. У зв'язку з тим, що Ярослав вступив до лав територіальної оборони з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це був перший бій українця за 20 місяців. 29-річний боєць здобув перемогу за одноголосним рішенням суддів, таким чином захистивши титул чемпіона у напівсередній вазі. І наостанок випуску про погоду на вівторок, 28 лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 0 градусів вночі до 3 градусів тепла в день. Вітер північно-західний – до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал «Д1» має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо! На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на телеканалі «Д1». Слава Україні!